Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. Миколаїв. В студії новин працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. У міській лікарні номер 3 почали приймати на лікування хворих на COVID-19. У якому стані зараз Миколаївський палац спорту, що у мікрорайоні Соляні? Чи ремонтуватимуть будівлю та хто це робитиме? Дивіться у випуску. Від сьогодні в міській лікарні номер 3 почали приймати на лікування хворих на COVID-19. За словами начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірини Шамрай, сьогодні в міській лікарні номер 3 вже лікується одна людина з підтвердженим COVID. В день до закладу 3 пацієнтів з підозрою доставила швидка. Ще 8 хворих планують перевезти з міської лікарні номер 4. Сьогодні там наразі перебувають пацієнти з підтвердженим ковідом, тому що ця лікарня приймала всі пневмонії з підозрою, які до неї доставляли швидкою допомогою. І сьогодні є пацієнти, у яких ця підозра підтвердилася, вони мають позитивний результат ковід. На ранок в міській лікарні номер 1 146 пацієнтів, тому сьогодні працює паралельно в нас 3-я міська лікарня. Всі випадки ковід, які виявлені за сьогодні, по 4-й міській лікарні, підтверджені там пневмонії, вони всі переводяться з сьогоднішнього дня в міську лікарню номер 3. Договір на надання медичних послуг пацієнтам з коронавірусом міська лікарня номер 3 ще не надала. Щодо 3-ї лікарні, то вона ще не подала свою пропозицію нам. Ми її ще не бачимо в своїй системі. У них немає договору на стаціонарну допомогу. І більше того, вони ще не подали пропозицію, аби такий договір укласти. Я підозрюю, що вони ще, напевно, не є в тому переліку. МОЗ їх ще офіційно туди не заніс, або десь от-от тільки заніс, і вони готуються подавати нам пропозицію. Ірина Шамрай говорить, документи до Національної служби здоров'я України в закладі готують і найближчим часом мають подати до НСЗУ. Якщо вони вчасно подають документи, до кінця вересня місяця вони отримують фінансування в повному обсязі. Вчора Національна служба здоров'я відкрила нам можливість подачі такого пакету. За словами представниці Національної служби здоров'я України Христини Петрик, приймати хворих на COVID-19 до підписання пакету заклад може, але так робити не рекомендується. По-перше, потрібні гроші. Потрібно, аби ця лікарня була готова, аби там не було інших пацієнтів, сформовані маршрути відповідні, аби зменшити ризик зараження інших пацієнтів, які приходять в цю лікарню допомогу отримати, так? Аби була визначена кількість команд, яка відповідає, саме от визначені люди працюють. Під респіраторне відділення, де приймають пацієнтів з підтвердженим ковід, обладнали 5-й поверх лікарні. Тут можуть розмістити 50 хворих. Були проведені певні підготовчі роботи, було проведено ремонт на одного поверха даного лікувального закладу, підведена кисень, у нас є можливість підведення кисню до 50 ліжок. Тобто всі хворі, які будуть знаходитися в цьому відділенні, можуть отримати кисневу підтримку. В цій же програмі, в цій же підготовчій роботі було побудовано і запущено кисневу станцію, яка забезпечить в достатній мірі наших всіх пацієнтів, які будуть у нас знаходитися, киснемі. Всі, хто поступив в наш лікувальний заклад, буде і буде діагностовано при пневмонії, буде підтверджений ковід, вони будуть знаходитися на 4-му поверсі. Непідтверджені пневмонії без підтвердженого ковіда будуть знаходитися поки в терапії. Нагадаємо, навесні 2020 року відремонтували 5-й поверх лікарні, перепрофілювали гнійно-септичне відділення в респіраторне. Було побудовано і запущено кисневу станцію. Катарською компанією Q Terminals Olvia було закуплено та 8 травня 2020 року передано міській лікарні номер 3 50 ліжок, 50 матраців і 50 протипролежневих систем. 8 вересня заклад включили до переліку тих, що визначені для госпіталізації пацієнтів з COVID-19. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. За словами начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірини Шамрай, міську лікарню номер 3 вводять в дію для госпіталізації пацієнтів з COVID-19, щоб розвантажити міську лікарню номер 1. Станом на 10 вересня в міській лікарні номер 1 заповнено більше 50% ліжок.
На ранок сьогодні в лікарні перебувало 144 хворі з коронавірусною інфекцією, 9 з яких знаходяться в реанімації, 2 на ШВЛ були. До 12 годин сьогоднішнього дня ще 6 було госпіталізовано, тобто зараз 150 хворих. Відкриття відділення в 3-й міської лікарні на 50 ліжок – це дуже полегшить роботу. Це дасть змогу всім необхідним хворим, які потребують лікування на стаціонарному ліжку, отримати лікування. За ці 2-3 дні, поки хворі поступають в 3-ю міську лікарню, ми зможемо виписати одужавших хворих. Ми робимо в своїй лабораторії тест ПЛР контрольний, і якщо такі хворі будуть, будемо підписуватися під нагляд сімейного лікаря, буду висадити до роботи, ну, взагалі від стану хворого. Тобто це дуже добре, що в місті ще одна лікарня є. Ми працюємо з ними в такому в тісному співдружності, допомагаємо один одному. Нагадаємо, в міській лікарні номер 1 пацієнтів з COVID-19 почали приймати 10 серпня. Станом на 10 вересня в Миколаївській області виявлено 92 нових випадки COVID-19. Всього зареєстровано 1875 хворих. За добу 3 летальних випадки. Інформацію підтвердила завідувачка відділення організації епідеміологічних досліджень Миколаївського обласного лабораторного центру Олена Табала. За минулу добу в Миколаївській області зареєстровано 92 нових випадки коронавірусної інфекції. З них 68 випадків, це 74% у місті Миколаєві. 11 випадків виявлено в місті Вознесенську, 4 у Вознесенському районі, по 3 випадки у Вітовському та Врадівському районах, по 1 у Баштанському, Братському та Казанківському районах. Померло за минулу добу 3 особи, це жінка 69 років, мешканка Братського району, знаходилась на лікуванні у Миколаївській обласній клінічній лікарні. І 2 чоловіки 49 років і 82 років, мешканці Баштанського та Вознесенського районів, знаходилась на лікуванні у Миколаївському обласному центрі лікування інфекційних хвороб. Одужало 14 осіб, в основному всі особи знаходились на амбулаторному лікуванні, 11 осіб і 3 особи знаходились на стаціонарному лікуванні. Місце проживання 8 осіб з міста Миколаєва, по 2 особи з міста Первомайського і Врадіївського району і по 1 особі міста Вознесенське, міста Южноукраїнськ. Зареєструвати та перереєструвати автомобіль, змінити водійське посвідчення або отримати посвідчення міжнародного зразку. До Снігурівки вперше за півроку приїхав мобільний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. Автомобіль, оснащений всім необхідним обладнанням, зупинився біля Снігурівської міської ради. За декілька хвилин фахівці підключили електропостачання та почали працювати. У черзі близько 50 людей. Серед них Віталій Вишатицький. Чоловік вперше за 20 років прийшов змінити водійське посвідчення. Прочитав умови на офіційному сайті, що для того потрібне. Продзвонили на гарячу лінію, там телефони є. Не з першого разу дозвонились, десь з третього. Ну, дівчина була приємна, все розповіла, все, що потрібно. Я запитав, як записатися на чергу. Сказали, а у вас завтра якраз буде машина. Там співпало так. Було зручніше, коли МРЕО було тут. Ну, а так, ну, зручно, що приїжджають. При перереєстрації машини її перевіряє експерт. Досліджує номер кузова, номер двигуна та чи все вірно у документах. Ми визначаємо справжність вузлів, номерів, агрегатів, тобто чи відповідає даний автомобіль запису у реєстраційних документах. Плюс, чи справжні реєстраційні документи на цю автівку, техпаспорт, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Якщо машина не відповідає запису у реєстраційних документах, або підроблені номерні агрегати, або свідоцтво про реєстрацію, то ми викликаємо 102. І машина виїжджає до райвідділу до з'ясування. До слідчого. Гроші за надані адміністративні послуги перераховують до місцевого бюджету того населеного пункту, в якому працює мобільний сервісний центр. Раз у 2-3 тижні приїздили. І постійно це все користується попитом. Бачите, людей багато.
До нас звертаються, в принципі, район. Не лише жителі Снігурівки, в більшості район із всієї території. Мобільний сервісний центр у Снігурівці востаннє був у березні. Далі через карантин не працювали. Тут можна зареєструвати та перереєструвати автомобіль, змінити водійське посвідчення або отримати посвідчення міжнародного зразку, а також надати запит на отримання довідки щодо несудимості. Громадянам, які потрібні наші послуги адміністративні, вони повинні звернутися до місцевої влади з запитом, щоб вони організували приїзд мобільного сервісного центру. Представники місцевої влади збирають ці запити від громадян і передають до регіонального сервісного центру АВС. Ми узгоджуємо прибуття, дату та час прибуття і приїжджаємо в. Сповіщуємо всіх громадян, що ми будемо такого-то числа, такої-то години працювати, і приїжджаємо, і працюємо. З початку року фахівці мобільного сервісного центру МВС здійснили 14 виїздів у різні районні центри області та надали громадянам 160 адміністративних послуг. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. 9 з 54 депутатів Миколаївської міської ради прозвітували про свою роботу за 2019 рік. Про це розповіла координаторка громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад». Досліджували сайт міської ради, соціальні мережі, публікації та контент місцевих ЗМІ. За 2019 рік відзвітувалися та оприлюднені звіти 9 депутатів. З відомих причин незвітування, які нам були, це карантинні заходи і те, що це останній рік повноважень. Тоді, як аналогічний показник 2018 року, кількісно складав 40 депутатів. Звіт має містити певний визначений набір компонентів. Так, це мають бути там інформація про їхню діяльність в раді, в органах, про присутність на пленарних засіданнях, про прийняті радою та її органами рішення, про роботу депутата з виборцями на окрузі, про результати особистих прийомів, надання матеріальної допомоги тощо. Публічно звітувати депутати зобов'язані щорічно у першому кварталі наступного року. На сайті міської ради для цього є спеціальний розділ. Також під час моніторингу враховували і інтернет-публікації про діяльність. Ні адміністративної, ні дисциплінарної відповідальності за незвітування депутати не несуть. Пліснява на стінах, басейн, що не працює, та дірявий дах. У такому стані зараз Миколаївський палац спорту, що у мікрорайоні Соляні. Чи ремонтуватимуть будівлю та хто це робитиме, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Проспект Героїв України, 4. 48 років тут функціонує Миколаївський палац спорту. Займаються у спорткомплексі вихованці обласної комунальної комплексної дитячо-юнацької спортшколи номер 1. У нас у школі 6 видів спорту. Це олімпійські види: боротьба, бокс, важка атлетика, веслування, футбол і кікбоксинг. У нашій школі 600 дітей. Всі види тренуються на цій базі. Миколаївський палац спорту підпорядкований Міністерству освіти і науки України. У зв'язку з ліквідацією центрального спортивного комплексу, який представляли 6 філій у різних областях України, 24 травня 2019 року майно палацу спорту передали в управління Чорноморського національного університету імені Петра Могили, а власником залишилось міністерство. Обласна комунальна комплексна дитячо-юнацька спортшкола номер 1 це приміщення орендувала. У будівлі протягом всього часу її експлуатації не робили капітальний ремонт. Ми самі там, де орендуємо, робили ремонт у тих приміщеннях: у залі боксу, у залі боротьби, у залі важкої атлетики. І взагалі по комплексу ми самі білили, фарбували і так далі. 24 лютого цього року вітер зірвав частину даху у будівлі Миколаївського палацу спорту. 1300 квадратних метрів приміщення затопило дощем. Коли йде дощ, весь дах фактично протікає, особливо по периметру всієї будівлі і на ребрах панелей. Для того, щоб збирати воду, ми зробили такі ящички. Потім витягаємо цю воду шлангами і виносимо в туалет або на вулицю. А так, в принципі, вода тече по всій залі. За 6,5 місяців ситуація з дахом не змінилася. Його ніхто не відремонтував. 4 вересня у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили організували круглий стіл, на який запросили політиків, держслужбовців та представників громадськості. Ректор вищого навчального закладу Леонід Клименко пояснив, балансоутримувач не ремонтує підпорядковану будівлю, тому що студенти не займаються у зазначеному комплексі. Якщо
ми будемо його експлуатувати, і наші студенти зможуть там займатися спортом, тому що виходить так, що спортивна школа, яка сьогодні там окупувала повністю палац спорту, вона сидить як собака на сіні. Тому що басейн 2 роки вже не працює, і можливості його запустити у спортивної школи немає. Тому що, я розумію Васильєва, йому навіть не виділяють додаткові штати на утримання цього палацу спорту. Тому що у спортивної школи не може бути такий величезний штат на утримання таких колосальних площ. По всім нормам, навіть якщо там 600 дітей займається, їм 4 тисячі квадратних метрів абсолютно це забагато. Їм це не потрібно. Там можуть займатися спортом значно більше людей. Свою допомогу пропонувала громадська організація «Майбутнє Миколаєва». Її представник Андрій Стахурський сказав, можуть зробити капітальний ремонт своїми силами. Ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леонід Клименко зауважив, це потрібно зробити на законних підставах. Я кажу, рятувати спортивний комплекс. Всі, перше питання. Друге питання, хто буде рятувати спортивний комплекс? Це друге вже питання. Ну, розумієте, так. Да. Друге питання. Ви хочете зробити дах, правильно? Беретеся за дах. Нема заперечень? Нема заперечень, так? Да? Ви робите дах. Третє питання. Ви робите дах відповідно до законодавства. Втім, у Миколаївського палацу спорту може змінитися балансоутримувач. Перемовини щодо цього з Міністерством освіти і науки України веде Миколаївська обласна рада. Наша позиція зрозуміла. В ній розміщена наша ДЮСШ, там 600 дітей займаються спортом. І ми логічно просимо, щоб ми отримали змогу ремонтувати його, вкладати кошти, призначати штат людей, які будуть займатися цим палацом спорту. Тому що, вибачте, сьогодні навіть прибиральниць там нема. І це питання так і зависло в повітрі, і ніхто не може надати на нього відповідь. Ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леонід Клименко каже, сумнівається у доцільності передачі об'єкта на баланс облради. Ви знаєте, скільки в місті, в області є таких гарячих точок, які необхідно вирішувати. Це і палац молоді, це і Надежда, це і шахматний клуб, це і аеропорт. Ну, стільки є об'єктів, які в Новому Бузі школа, які недобудовані, які руйнуються і на які потрібні кошти. Тобто я абсолютно не вірю, що з обласного, з місцевого бюджету знайдуться кошти, на от зараз за рік зробити палац спорту. Зараз що відбудеться? Якщо навіть зроблять дах, то це просто, як кажуть, залатали дірки. Голова обласної ради Вікторія Москаленко говорить, гроші на капітальний ремонт – справа часу, який потрібен на стандартну процедурну бюрократію. Це рішення сесії, це департамент фінансів, це вже процеси, які будуть після. І повірте, ну, ми працюємо та кожного дня з будь-яким об'єктом. У нас є об'єкти і шаховий клуб, у нас є і яхт-клуб, у нас лікарні. Тобто ми кожен об'єкт плануємо, реконструюємо. Це вже буде вирішувати депутатський корпус більшістю і пропозиції від обласної адміністрації. За словами Вікторії Москаленко, приблизно через місяць Миколаївський палац спорту стане обласною комунальною власністю. Залишилося дочекатися наказу від Міністерства освіти і науки та підписати акт прийому передачі. А поки вирішується питання, кому належатиме аварійна затоплена будівля, маленькі боксери, кікбоксери та борці тренуються у спортивній залі, в яку не потрапила вода. І до кінця карабіна обіцянка і ліцом назад спінкою. Володимир Степанов, Олександр Гресь, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Юридичну та психологічну допомогу, профпереорієнтацію, сприяння відкриттю власної справи та соціальний супровід надаватимуть у комунальній установі Миколаївської міської ради «Центр підтримки ВПО та ветеранів АТО». Відкрився заклад за адресою провулок Кобера, 13А/8. Послуги безкоштовні для військових, ветеранів, антитерористичної операції, операції об'єднаних сил, внутрішньо переміщених осіб та їх сімей. За адресою провулок Кобера, 13А/8 у Миколаєві відкрилася комунальна установа «Центр підтримки ВПО та ветеранів АТО». Директор, військовослужбовець, ветеран АТО Віктор Мойсеєв говорить, 3 роки тривав процес від ідеї оформлення документів, пошуку будівлі під центр та ремонту до сьогоднішнього відкриття.
Клієнтами центру можуть бути внутрішньо переміщені особи, ветерани АТО, ООС, їх сім'ї, військовослужбовці, які і наразі проходять службу. Віктор Мойсеєв говорить, подібних центрів в Україні лише три. У нас сайт, дуже гарний сайт, через який можна буде заходити кожна наша особа, чи бенефіціар, чи клієнт. Може записуватись до психолога, до юриста через сайт. Все, у кожного буде особистий кабінет. Це один з варіантів. Наступний безпосередньо приходить у нас на ресепшені, записується, заключає договор і отримує. Послуги, які надаватиме центр, це юридична та психологічна допомога, профорієнтація та сприяння відкриттю власної справи, соціальний супровід. Для військових, ВПО та їх сімей надаватимуться безкоштовно. В даній нашій установі надана така можливість нашим положенням, нашій конституції, надавати платні послуги, але тільки в тому випадку, коли є вільні площі. От, по-перше, це наші клієнти, і по-друге, коли є вільні співробітники, психологи, юристи, ми можемо давати платні послуги, які гроші йдуть в бюджет для розвитку потім перспективи нашого закладу. В закладі облаштовані спортивні зали, приміщення обладнане комп'ютерною технікою, є кімнати для відпочинку та психологічні кабінети для реабілітації клієнтів. Голова громадської організації Асоціація учасників та інвалідів АТО Сергій Гусєдя говорить, раніше доводилося шукати приміщення, орендувати, просити, щоб пустили ветеранів позайматися. Тепер є свій центр, де можна поспілкуватися з побратимами, провести зустрічі, майстер-класи. У мене є ветерани, яким цікаво займатися спортом, які можуть приймати участь у спортивних змаганнях. І саме ця спортзал, кімната спорту, кімната здоров'я дасть можливість хлопцям якось реабілітуватись. Наталія Стридінова з чоловіком до Миколаєва переїхали 6 років тому. Відкрили громадську організацію «Допомога вимушеним переселенцям». Говорить, ця установа – чудове місце для психологічної реабілітації дітей та їх батьків, об'єднання всіх категорій людей, яких зачепила війна. Саме цей центр, мені здається, повинен об'єднати людей. Тут і призначено все для дітей, тих, які постраждали і прийшли з тої території, і які знаходяться тут. Ці діти – це наше покоління, яке стоїть після нас. В центрі підтримки створили сенсорну кімнату для дітей та дорослих. Це проєкт Миколаївського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Директорка Віра Гончарук говорить, в Україні аналогів немає. Вона якраз адаптована під те, щоб можна було працювати із дорослим, із дитиною, тому що фокус все ж таки сенсорних кімнат, він йде на дітей з певними фізичними розладами, так, дітей з особливими потребами. А ми все ж таки вирішили, що дуже гарно це буде працювати і з посттравматичним синдромом, і з людьми, які повернулися з війни, і з людьми, які пережили будь-які так бойові дії, тобто переселенці і так далі, і робили її універсальною. Директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко говорить, раніше допомога надавалася військовим, ветеранам та ГО у вигляді соціальних виплат. На сьогодні в місті Миколаєві більше 4000 учасників бойових дій саме АТО, ООС. Тобто взагалі всіх учасників бойових дій близько 6. І більше 5000 внутрішніх переміщених осіб, які стоять на обліку в нашому місті. На сьогоднішній день у нас мало закликів, які надають допомогу саме сім'ям, чи займаються в цілому сім'ями. Там є сенсорна кімната для дітей, одна, як будемо говорити, із кращих на півдні. Там є дитяча кімната, тому там можна приходити сім'ями, діти будуть гратися, або вони будуть займатися в цих кімнатах, а чоловік і дружина будуть займатися поінтересно. У центрі підтримки наразі працює 15 співробітників. Готові приймати клієнтів з 8:30 до 17:15 з понеділка по п'ятницю. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому прощаюся. Мирного вам вечора. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.